то ви яких поглядів? Суто націоналістичних? Тобто для вас російськомовні, як казав Царьов? Я просто зараз озвучую навмисно ті речі, які хочеться почути або підтвердження, або спростування. Для вас, що існують російськомовні, це другий сорт. І саме тому у нас прес-секретар Артем Скоропадський, у якого російський паспорт, так? Ну, це відповідь ваша. Слухайте, я лише запитую. Тобто немає такого? Звичайно, немає. Ми мама російськомовна, то що вона для мене другий сорт? Ну і все. Все ясно. Дякую вам за відповіді на питання. Такі, але філософські відповіді, знаєте. Я ж говорю, ми ідеалісти, ми не політики.